Вінницький міський суд Вінницької області – один із найбільших в Україні. Тут працює понад 200 людей, з них 43 судді. Весь шлях справи розпочинається з її реєстрації та присвоєння номера, що ніколи не змінюється. Далі справи розподіляють між суддями. До 2010 року цю функцію здійснював голова суду вручну. Впродовж останніх 8 років це відбувається автоматично у єдиній системі, до якої підключені усі суди України, що унеможливлює втручання чи будь-який вплив людини на цей процес. Оця програма перед тим, як зробити розподіл будь-якої справи, враховує абсолютно все. Вона враховує, скільки днів протягом року суддя був на лікарняному, скільки він був у відпустці, коли він був у відпустці, скільки справ якої категорії йому випадали і коли, скільки справ він розглянув даної категорії, чи є він зараз на роботі, чи є у нього повноваження, хто із суддів є зараз на роботі і скільки чоловік суддів підключено в сьогоднішній день в цю хвилину до автоматичного розподілу. Вона враховує абсолютно все. От всі ці показники, коли вона врахувала, тоді вона сама обирає, яку справу розподілити якому судді. Що стосується безпеки у суді, то за неї відповідає Національна гвардія. Її працівники здійснюють супровід підсудних та завжди готові прийти на допомогу суддям в разі загрози. Тут по периметру весь час судового засідання стоїть Національна гвардія. Хоч і там людина перебуває закрита, але Національна гвардія постійно тут. Тут у них зв'язок з конвойною кімнатою на будь-який випадок. У судді і у помічника є тривожні кнопочки на той випадок, якщо вдруг покушення на їхнє життя, замах на їхнє життя чи на життя будь-кого в залі судового засідання, вони в таємних місцях є ці кнопочки, вони одразу нажимають і через хвилину тут буде багато Національної гвардії. Вінницький міський суд – один із шести в Україні, де працює система захисту свідків. Її встановили 3 роки тому за 25 тисяч євро, які виділила міжнародна організація. Завдяки програмі учасники судового процесу, що бояться за власне життя, можуть свідчити із таємної кімнати під зміненим ім'ям та голосом і замиленим обличчям. Ви бачите, і всі присутні в залі бачать, що там на тому кінці, в реальному часі, зараз є людина, зображення якої лице зображене, вид, мова спотворена для того, щоб ми не могли зрозуміти, дівчина це, чоловік, дитина, дорослий, ідентифікувати неможливо. Правоохоронні органи, коли вони засекречують особу, вони знають повністю всі дані по особі. Потім вони їм надають легендовані прізвища, імена і все інше. Настоящих мені ніхто не знає. Вони всі йдуть за легендованою особою. Усі справи зберігаються у підвалі приміщення. Їх тут понад 1,5 мільйона. Деякі мають по 100 томів, кожен з яких складається із 250 сторінок. Працює у відділі 8 співробітників. Вони роблять копії рішень на звернення громадян. Якщо ми говоримо про старі роки, наприклад, часто звертаються правнуки, внуки, які хочуть довести, що саме бабуся була власницею квартири. Наприклад, є рішення про розлучення, так? І там вказане дошлюбне прізвище її в рішенні. І передрукувавши це рішення, завіривши його з набранням законної сили, можна довести, що це саме ця бабуся, так? Вона була володіла квартирою, під час розлучення вони розділили квартиру, ось її дошлюбне прізвище, і це спрощує сам процес реєстрації. Знаходиться Вінницький міський суд по вулиці Грушевського у будівлі, що є пам'яткою архітектури. Оскільки приміщення знаходиться у комунальній власності, ремонтувати його працівники Феміди не можуть. Тож доводиться щодня крокувати пошарпаною підлогою та повз потріскані стіни. Працівники суду сподіваються, найближчим часом міська рада, у власності якої знаходиться приміщення, все ж розпочне ремонт. Софія Бедрева, Костянтин Откідач, новини телеканал Вінниччина.